Парклет – це громадський простір на місці паркомість одного або кількох. Він взагалі створений для того, щоб показати людям, що місто існує не для машин, а місто існує для людей. І це така своєрідна форма боротьби за простір. Він має бути ось тут, де ми бачимо, на цій території неподалік площі, тому що вона користується попитом в людей. Багато людей приходить сюди відпочивати, кататися на роликах, так як тут таке досить зручне покриття для того на велосипедах. І от тут для них буде такий простір, там буде місце, де можна під'їхати на велосипеді, і сидячи на ньому, ти будеш почувати себе як за столиком.